Бажаємо здоров'я, шановні українці. Сьогодні презентуємо вам останній десятий епізод нашого подкасту. Ми довго думали, як зробити його таким, щоб він запам'ятався і був незвичайним та особливим. Було декілька варіантів, але щойно в голову пройшла ця ідея, ми обрали її не вагаючись ні хвилини. Цей епізод ми присвячуємо Збройним силам України, адже щодня вони боронять нашу країну та наш спокій. Щодня ми маємо змогу прокидатись та робити свої справи саме завдяки їм. І ми не маємо права забувати, яку страшенну ціну ми платимо за це щоденно. Вірші, які сьогодні звучатимуть, написані нашими захисниками та захисницями. Деякі з них, на жаль, віддали свої життя. Поширити їх поезію та зробити так, щоб про цих людей знали та говорили, це найменше, що ми можемо зробити для них. І ми присвятимо їм найдорожче, що у нас є, це час. Обираючи вірші, ми пролили багато сліз. Звісно, цей випуск буде не таким, як минулі. Не буде біографій, досягнень. На жаль, у нас недостатньо інформації про цих людей, та все, що ми змогли знайти, обов'язково розповімо. Наш перший автор Руслан Якіпчук на жаль, 18 березня цього року він загинув поблизу села Роздолівка Донецької області. Читаючи рядки вірша цього героя, відчуваєш достатню кількість болю та ще більшу кількість надії. Надію у наше майбутнє, віру у самого себе і те, що кожен вартий, вартий свободи та вартий жити і боротися до кінця. Небесні сфери роблять справу час вирішальний квапить хід, поволі ми скидаємо пута, тремтить в конвульсіях, сусід, і сперечаються еліти, не помічаючи, що час для них останній. гра акорди, малоросійства, гине фарс. Не варто вірить популістам в багні купатися сексот. Я вдячний вам, артилеристи, пера відваги і чеснот. Я вірю щиро в Україну на противагу холоям. В талановиту юнь вже вільну, немає місця тут рабам. І годі скиглити і нити, Величний час ми живемо. З невіри гідру в собі вбите, свободи сонце вже зійшло. Так, ми дійсно щиро віримо в нашу Україну. Ми пишаємось кожним клаптиком цієї землі, який на віки буде у серці кожного українця. Автор наступного вірша нам невідомий, оскільки аркуш з текстом було знайдено у Кушені одягу пораненого бійця, але ми щиро віримо, що він живий. Певна сила любові це найсильніше почуття, яке існує в людині, адже саме кохання змушує нас йти вперед, не зупинятися, не обертатися, дивитися в очі смерті без страху. Ми лежали в холодній землі. Ми сто років сиділи у схроні. Я пропав би в цій повній імрі, якби не твої долоні. Ми забули свої голоси, ми ставали схожі на тишу. Я щоночі у Бога просив, щоб мене не залишив. Ми були і глухі, і німі, якби не твої губи, які у цій повній пітьмі шепотіли мені, любий. Я дивився в очі землі, в її чорне люстерце. Я вже бачив там свою смерть. Якби не твоє серце. Кохання варте всього, воно змушує серце битися ще сильніше і не зупиняти своє тіло, розум, думки, мотивує отримати бажане, отримати перемогу над ворогом, щоб кохання мало свободу. А й правда, крилатим ґрунту не треба. В землі немає, то буде небо. Знаєте, коли на початку повномасштабної війни, а саме 27 лютого 2022 року. Ми дізналися про те, що наша гордість, наша велич, наша мрія загинула. Ми не впали на коліна, наш дух, можливо, похитнувся, але не зламився. Саме про це вірш Олексія Галки з 24-ї королівської бригади. Ми десь всередині ще теплі. Вогонь надіїв нас танцює неслухняно. Хоч зовні ніси з пальцями замерзлі, і вітром берці продуває нереально. Чекали, так шалено всі бажають. Чи якнайшвидше прикипіть долонями до горня. Чи то мені здається, чи як ото гучніш смієшся, зігріває, і кожен теплий спогад йде за промінь сонця. Тут стрілка на годиннику то непомітно відтинає чверті кола, то намертво мерзає у поверхню. Тут міни ворога над головою беруть фальцентне соло, врізаючись у сіру, ледживу, бахмутську землю. То твобратими. Питають за кожну знищену хатину з ворога. Питають не по черзі, але чергами, без поваги та переважно вагами, цієї лютої зими, яка не близько, а вже поряд. У усі ходилки відіб'ємо, а з перемогою візьмемося за уряд. В боях ми вже зросли, а в правовій плащині ще зростемо. Тож, повертаючись до першого рядка, тепло в душі, мовулок, що жевріє. Ми принесемо його повз, найскладніший як, розмухаємо і наречемо словом Мрія. Мрія й досі живе у серці кожного з нас, саме вона штовхає нас вперед, вперед до перемоги. Як би часто ми не падали, все одно будемо літати. Наступний вірш доволі короткий, проте по-справжньому щирий. Адже зараз такий час, що важко сказати, чи кохали ми її так, як зараз, чи розуміли ми те, що розуміємо зараз. Чи готові були до боротьби на всіх існуючих фронтах? Проте ми точно знаємо, що вона у нас єдина, що вона у серці кожного українця і з нами вона буде до кінця. Автором вірша є Батій Артур Вадимович з позивним Ганс з 57-ї бригади. Артур віддав своє життя 24 березня 2023 року, обороняючи село Богданівка Донецької області? Ми, всі славні українці, відчайдушні з роду, Нашій славній Україні вже багато років. Я кричу привіт, країну, дід Дніпро радіє. Адже наша Україна, як калина рясніє. Заспівають козаченьки, як ті соловейки, любо моя Україну, як же я без тебе. Тоді, 24 лютого, певно не існувало жодної людини, яка б не подзвонила, не написала тій чи тому самому. Тоді ми всі мали тип, за кого закохвилювалися більше, ніж за себе. І до сьогодні будуть люди, заради яких ми не припиняємо молитись ні на хвилину бо втрата біль, але надія життя. Вона чекає на дзвінок, у голові його слова Я подзвоню, все буде ок, а люди кажуть ти вдова, а люди цвинтарем несуть когось чужого у труні. аби поплакать і забуть і розчинитись у війні. Вона чекає на дзвінок, він твердо їй пообіцяв, а люди вішують дзвінок. Купають ямку, щоб не встав. Вона не пустить смертю дім. її в тумані голова. Вона навіки буде з ним, вона дружина, не вдова. Цей вірш написав Віталій Орловський На жаль, ми знаємо тільки ім'я, та сподіваємось, що у цього героя все добре і він дочекається зустрічі зі своїми близькими та рідними. У кожного з нас у голові живе дитина світла, ніжна, безтурботна та весела. У кожного з нас є дитячі мрії. Переживання та страхи. Кожен з нас бачить цей світ у своїй уяві так, як йому хочеться. Але існує лише одне, що здатне зламати фантазії, хоче тимчасово і повернути в реальність війна. Але й вона не в змозі навічно занурити в пітьму. Вона змушує боятися, плакати, але й битися, вірити і прямувати всупереч усім не Вона вміє лише руйнувати. А ми знаємо, що найгарніший та найяскравіший світанок. Буває лише після темної холодної ночі. Автором наступного вірша є Павло Вишебаба з 68-ї окремої бригади імені Олекса Довбуша. Це військовий, який доводить людям, що після війни також існує життя. Наполегливо рекомендуємо після перегляду подкасту клацнути на посилання в описі та послухати слова Павла з приводу цієї теми. Трава так само буде пнутись вгору, врізатиметься хвилями в село. І врешті-решт уламки ці підкорить, неначе нас ніколи не було. Напевно, ми ще навіть не дорослі, напевно, створені не для війни. Але вона нас творить на свій розсуд, що перетравляє, кидаючи в термі. Стирає імена в незримі дехто і десь між цифр втисне наш загін. Війна найбільш невмілий архітектор, що має здібність тільки до руїн. Життя здалось розділене на двоє, а виявилось сповнене до меж. Для тих, хто народився не для воїн, та й хто для них народжується врешт. Для тих, кого спиняють на півслові, на півкувтку в повітрі степовім, застигли незакінчені розмови, історії, які не доповім. Були часи, непевніші та гірші, трагічніших не знав я народу. І це не вірші, хлопці, це не вірші, а квіти, що вам в кітелі кладу. Є купа жахливих подій, які залишилися у пам'яті кожного з нас. Ті моменти, які будуть з нами до кінця, ті сльози щодня, те, як боліло зсередини, наші вічні співчуття, найжахливіша трагедія від самого початку, яку неможливо було навіть уявити в наш час. Все це просто не вкладалося у голові. Здавалося, що світ прогнив. Адже ну як, як таке могло трапитись у 21-му сторіччі гостомель, Буча, Ірпінь, Бородянка, Макарів. Але ви вистояли, ви здолали. Ви не впали. Ви найсміливіші, найхоробріші цивільні, яких ми знаємо та пам'ятаємо, бо тільки сміливі мають свободу, писав Данієль Джонсон, військовий психолог. Свободу мають сміливі, ті, що йдуть по ножах. Коли в тебе снаряд у квартирі, а в очах далеко не страх. Свободу мають хоробрі, ті, що ночами не сплять. Сидять рідком в окопі, не два, не три і не п'ять. Свободу мають рішучі. Ті, що йдуть до кінця, після гостомеля й бучі не страшна вже ніяка війна. Свободу мають безстрашні ті, що бачили смерть на яву, ті, що своє життя віддали за наші, ті, що загинули в лютім бою. Щоденно ми відчуваємо зовсім різні емоції. Звісно, у кожного з нас є своє заспекілове. але найчастіше людей все ж таки рятує музика, тільки вона може правдиво звучати, тільки ноти її можуть ревіти, стогнати. Або тифо та ніжно лунати, у кожного своя пісня долі, у кожного свої хвилинні акорди. Про таку пісню розповідає Ліза, яка є бойовим медиком ТРО. Вона щоденно рятує життя. Та раніше у мирному житті вона була авторкою пісень та музиканткою. Тож тепер згадує нот і у вірша. Колись я забуду і, врешті, спокійно засну, що всі мої вірші насправді були про війну. Що всі мої ноти не брали потрібних висот, Що краще було би, напевно, дограти без нот. Що всі ці пісні не спинили пітьмою вогонь, І жодна із них не долинула серця твого, і жодна із них не стелила, де потім впадеш, і жодна не стала долати заказаних меж. Але починається літо зі сплеску в ріці, І звідси ще зовсім не видно, що буде в кінці. І руки кістляві, стирають серця і місця з лиця, і на виворіт порвана пісня отця. Де лилики вправно літають, латають нам ніч. Здається, я чую тонкі, їх смішні позовні, І хочеться взяти це світло і довго нести. За тата, за брата, за маму, за тих, хто не встиг. Колись обіцяю, ти все це забудеш або збагнеш, що ця пісня насправді була про любов. Війна це завжди жахливо та страшно, завжди несерпно боляче. Та все ж, десь глибоко всередині, живе віра у світле та мирне майбутнє, сповнене щасливих моментів. Я лише одна умова вижити. Саме про це наступна поезія морського піхотинця Ярини Чорногоз Якщо ми з тобою лишимося живі, я спробую вперше в житті посадити рослину у ще не заміноване поле. Руками людини з міста, яка тільки з приходом війни побачила, що ховається під асфальтом. Якщо ми з тобою лишимося живі, то житимемо на землі, де з втратою кожного подиху перед очима відбувається пройдене, невидиме й гостре. Місяць блакитнітиме та годітиме нам у вухах, що зими в мене буде розшивати крига по горах і степу, кривими мапами, і в цьому не буде ані скалки романтики, вона зникла. Далеко в тилу, разом з героїзмом, лишивши мені твою раптову присутність, посивілу та пристрасну. Ми запрошуватимемо в гості смерть, щоб вона грілась з нами біля дерев'яного вогнища. Вона битиме нас своїми дерев'яними палками, ми розтиратимемо їй задубілі руки. Якщо ми з тобою лишимося живі, я не так болісно переносиму болісне світло весни, яке мене ранить. воно неодмінно приходитиме далі, після зими. Що її не можу забути. У цій країні зими не забуваються. Військові справжні символи української незламності це неймовірно сильні й мужні хлопці та дівчата. Нехай їх сміливість та самовідданість завжди залишаються в наших серцях. Дякуємо вам, герої, за вашу безкорисну відданість і жертовність. Нехай пам'ять про вас буде вічно жити. А наша вдячність нехай залишається незгасною. Ваші вчинки надихають нас і вітримують дух свободи. Ми пишаємось вами і завжди пам'ятатимемо вас. Слава Україні! Слава нації!